Докладніше про законопроєкт та інші кроки, які захищатимуть українських захисників, будемо говорити з Олександром Порхуном. Порхуном, заступником міністра з питань ветеранів. Пан Олександре, вітаю. Вибачте, неправильний наголос. Слава Україні! Героям слава! Вітаю першим заступником міністра у справах ветеранів України. Так, ви правильно сказали, 7 вересня Верховна Рада України прийняла в першому читанні за основу і по скороченій процедурі до другого читання законопроект під номером 7322. Що він дасть, яку основну змогу і які категорії він дасть можливість отримати різні статуси? По-перше, це надати право на отримання статусу учасника бойових дій особам, які з 24 лютого 2022 року не вступили до утворених відповідно законів України військових формувань чи правоохоронних органів, однак добровільно брали та беруть безпосередню участь в обороні нашої країни у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Друге, це віднести до осіб з інвалідністю внаслідок війни цивільних осіб, які стали особами з інвалідністю внаслідок поранення, контузії, каліцтва. Третє, встановити, що цивільні особи, у тому числі діти, як ви наголосили, які з 24 лютого 2022 року отримали інвалідність від вибухових речовин, боєприпасів і військового озброєння на території проведення заходів із забезпечення оборони нашої країни, матимуть право на статус особи з інвалідністю внаслідок війни. І четверте – це надати статус членам сім'ї загиблого захисника, захисниці України, який віддав життя за нашу незалежність. Пане Олександре, ви так з місця у кар'єр. У мене є два питання. По-перше, я би хотів, щоб, ну, якщо можна, ви розказали, чому так важливо надати цей статус добровольцям. І по-друге, питання, чи будуть відрізнятися статуси в залежності від там терміну служби, не знаю, вибачте, але характеру поранень, різних факторів. Чи будуть різниці, ранжування, те, що називається? Відповідаю на перше запитання. Чому це важливо? Тому що ми вже стикалися в цьому в 2014 році, коли добровольчі підрозділи стали на захист нашої держави. Вже тоді Росія почала анексувати наші території, а Збройні сили відбували агресію і створювалися дуже багато добровольчих формувань. І так вийшло, що на протязі 5 років ніхто з органів державної влади не прийняв закон про надання статусу добровольцям. І безпосередньо в 2019 році був прийнятий закон під номером 2245-1, що дав можливість на базі Міністерства у справах ветеранів України створити міжвідомчу комісію і безпосередньо прописати положення про надання статусу учасникам бойових дій, які приймали участь в антитерористичній операції. Для того, щоб ми, держава, не повторили це вдруге, Міністерством у справах ветеранів під час уже повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року ми почали разом з народними депутатами розроблювати законопроєкт, який внормує видавання статусу добровольцям, які безпосередньо також стали на захист нашої держави. І на друге питання, статуси, вони однакові. Безпосередньо статус учасника бойових дій, він один у нас в державі і різнитися не буде. Статус особи з інвалідністю внаслідок війни має градацію по групам інвалідності. Якщо особа під час проходження ВЛК і в подальшому вона іде на МСЕК на встановлення групи інвалідності, у неї може тільки різнитися одноразова грошова виплата по встановленню групи інвалідності. Тобто у нас в державі є третя, друга і перша група інвалідності. Але статус особи з інвалідністю внаслідок війни, він один. І четверте, це безпосередньо
Ми також в березні цього року зробили зміни до закону і виокремили категорію членів родин загиблих, померлих, захисниць, захисників України. Тому що до зміни законодавства такого статусу в нашій державі не було, і членам родин загиблих, померлих розповсюджувався дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Тобто статуси у нас є, і вони одні, і різнитися не будуть. Угу. Ну, а тоді логічне наступне питання. А на які пільги зможуть сподіватися рідні добровольців, тобто рідні загиблих захисників та захисниць? От так правильно. Ну, безпосередньо пільги вони зможуть отримати після набуття і отримання статусу, про який я тільки що вище проговорював. Так, є закон України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, де безпосередньо по категоріям розписані пільги. Самі такі актуальні, які зараз безпосередньо підтримуються державою, це пільги на ЖКХ, на погашення за комунальні послуги, це безкоштовне перевезення пільгове. Також діє за рахунок державного бюджету пільга на здобуття вищої освіти або переосвіти учасникам бойових дій. Безпосередньо одноразова грошова допомога особам, що зробили внесок для захисту, особливий внесок для України. Це герої України, які отримують статус і звання Героя України з врученням ордену Золота Зірка. Вони можуть претендувати на разову виплату від держави в розмірі 105 тисяч. І з 2023 року, з 1 січня, вони також зможуть отримувати надбавку щомісячну, яка буде приходити їм за цей статус. Також було змінено і перерахунок пенсій цим категоріям. І саме головне, що члени родин загиблих, померлих наших захисників, захисниць, згідно 168 постанови, яка була прийнята Кабінетом міністрів України, на жаль, уже загиблим нашим захисникам України родина може скористатися і отримати одноразову грошову допомогу в розмірі 15 мільйонів. І також безпосередньо діє пільга на безкоштовну освіту дітям членів родин загиблих, захисників, захисниць України і безпосередньо дітям, учасникам бойових дій. Пане Олександре, от в проєкті бюджету... Так, прошу. Прошу продовжуйте. Також ще забув доповнити саме головне, це безпосередньо надання психологічної реабілітації за рахунок держави, який керує це наше міністерство. І хочу зазначити, що в 2021 році урядом також було схвалено, що психологічна реабілітація розповсюджується і на членів родин загиблих захисників, захисниць України. І от дивіться, от тут далі логічне питання. Які ще потреби повинна покривати, ну, повинна покривати держава? От в наступному бюджеті, в проєкті бюджету на соціальний захист ветеранів війни планують витратити, закладено десь трошки понад 6,8 мільярдів гривень. Ну, по-перше, на що мають бути спрямовані такі кошти? Першочергово, на вашу думку. І, по-друге, чи достатня така сума на сьогодні? Так, безпосередньо проєктом бюджету на 2023 рік дійсно 6,8 мільярдів. Безпосередньо півмільярда – це на заходи психологічної реабілітації, перенавчання і медичної реабілітації. Це вкрай важливе і кричуще питання на сьогодення, тому що психологічну реабілітацію потрібно застосовувати і для учасників бойових дій, і для їхніх родин, і безпосередньо для членів загиблих, померлих захисників, захисниць нашої держави. 5,5 мільярдів – це субвенції на забезпечення найвразливішої категорії осіб, це безпосередньо учасники бойових дій, особи з інвалідністю першої, другої групи і члени родин загиблих захисників, захисниць України на отримання коштів на придбання житла. Це ті постанови, які є в нашому
відомстві, і безпосередньо дані кошти були виділені і на 22-й рік, але в зв'язку з повномасштабним вторгненням ці кошти були спрямовані на Міністерство оборони для наших захисників. Тому на 2023 рік ці кошти також закладені, і ми розраховуємо, що майже 4 тисячі осіб цієї категорії отримають кошти на придбання власних домівок. Пане Олександре, я можу сказати, що так, прошу. Міністерством також проводиться комплексний огляд всіх пільг, які надає держава сьогодні, тому що це вкрай важливе питання, тому що закон, по якому ми всі живемо, наша категорія, він був прийнятий в 1993 році. І ми розуміємо, що актуальність його в наші сьогоденні реалії, його треба змінювати. Абсолютно. І в тому фахівці нашого міністерства працюють над цим. Угу. Безпосередньо був прийнятий закон України, підписаний президентом, що дав нам змогу запустити міжвідомчу комісію, яка зараз напрацьовує і проводить аналіз актуальності пільг, які були в 1993 році, і актуальність пільг, які потребують наші нові захисники і захисниці України. Пане тому Олександр, що я дуже дякую. Вибачте, у нас просто часу не залишається. Я зрозумів, що великий, надвеликий об'єм роботи зроблений і буде зроблений далі. Ви сказали головне про пільги, про змалювали головні риси закону. Я хочу вам подякувати, по-перше, за ваш час і за цю розмову, як завжди, за вашу службу не лише зараз, державну, а в минулому і військову. Слава Україні! Дякую. Будьте здорові! На все добре! Героям слава! Дякую! Нагадаю, що це Олександр Порхун, перший заступник міністра з питань ветеранів України. Дякую вам!